Друзі, хочу всіх привітати. Коротеньке відео, абсолютно коротеньке. Я трошки зайнятий зараз тут на Іскості. Мені надсилають різні посилання, плюс люди, які пишуть. Я сторінку конгресу там зараз дуже не читав, але люди, які пишуть взагалі обговорення. Тобто ідея конгресу, вона поширюється. В нас залишилося 4 тижні до початку цієї події, і я, чесно кажучи, навіть вражений масштабом поширення цієї інформації, хоча багато людей не знають і ще не чули про це, але, скажімо так, круги по воді вже пішли і досить серйозно. І я всім дякую. І я прошу всіх підписників, коли я зараз вийду через пару днів буквально з бану і перейду на свій основний акаунт, то ми зробимо такий, ну, не флешмоб, но таке, спробуємо розповсюдити інформацію за порадою одного з моїх читачів. Як один одному розсилають, ми візьмемо маленьку листівку конгресу чи щось таке, і порозсилаємо одне одному, як шлють оці листи щастя, знаєте, да? Що не знаєш, куди від них іноді подітися. Да? От, але цього разу ми ці так звані листи щастя розішлемо з іншою інформацією і будемо намагатися поширити більше. Тобто, якщо кожен підписник розійшле там ще 5 або 10 навіть, то буде дуже добре. От. Трошки ми зафлудимо, правда, простір, ну, що поробиш. На що я хотів зараз звернути увагу? Люди добрі, не уподобляйтесь своїм сусідам зі Сходу. Я вас прошу, ви просто не розумієте, як це видно зі сторони. Не уподобляйтесь, будь ласка, сусідам зі Сходу. В чому це виражається? Це виражається, як я відповів одній дівчині. Вона, хтось мені прислав, каже, вона така начебто й розумна і все, і от вона дуже скептична до Конгресу, тобто вона його підтримує, саму ідею, але починається оце, як ви починаєте розбирати на запчасті будь-яке явище, ну це спасу немає. Спасу немає. Ну всі такі експерти, у всіх такий досвід державотворення, всі економісти страшнючі, і усіх цей, ну там мінімум докторат по social studies. Тобто всі так це все, ну страшно читати, я серйозно кажу. Дивіться, і я тій дівчині, вона там щось писала, я їй відповів. Я їй сказав, ви робите помилку, яка дуже притаманна для вашого суспільства. І мені дуже не подобається, от що мене дратує, що ця звичка, саме така ж звичка у ваших так званих братів зі Сходу, які ну, пішли і просто відтяпали у вас частину території вашої держави. І взагалі сміються і знущаються над вами. Да? От. Яка звичка? В цивілізованому суспільстві люди спочатку прикладають працю, зусилля для того, щоб вивчити топік. Вона почала писати, що в мене вчора була суперечка по цьому конгресу. Я все не написав, що хотів би їй написати. От коли у вас виникає суперечка по конгресу, одна з партій, да, неважно, хто за конгрес, хто проти конгресу, це абсолютно нормальне явище. От та партія, яка, наприклад, проти конгресу, як правило, яким чином ви можете сперечатися про конгрес, якщо ви не вивчили всю інформацію про конгрес? Вона навіть не могла його назвати правильно. Вона його якось називала всеукраїнський якийсь там конгрес. Вона навіть розуміє, чому за кордоном. Але вона навіть назву не знає і основне положення не знає. І там було видно, що під час обговорення вона вже хапає, що там люди якби їй надсилають вже там прямо тексти з сторінки конгресу. Про що це, чому це. І вона вже швиденько це намагається аналізувати, але інформації не вистачає. Бо людина не сіла і не зробила працю. Я розумію, що ви не звикли до цього. Я розумію, що ви звикли, бо я їй сказав так. Дивіться, вивчити топік розмови детально, ретельно – це праця. А вже обговорити його після того, як ти його вивчив – це вже pleasure, це вже такий полувідпочинок. І чомусь вам одразу хочеться в режимі полувідпочинку. Ні, любі друзі. Відрізняйтесь, будь ласка, від тих експертів, які розказують, да, про шахтарів, які воюють, і що ЗСУ з шахтарями нічого поробити не може, да? І про те, як скільки поляків і американців в лавах Збройних сил України і все таке інше. Будь ласка, почніть.
відокремлення від цієї псевдокультури насамперед своїми оцими методами. Запам'ятайте, я не агітую зараз за Конгрес. Я агітую вас за здоровий глузд. Якщо вам щось там з Конгресом не так, в мене з цим немає ніяких проблем. Абсолютно. Я не звертаюся зараз лише і виключно до людей, які, наприклад, зрозуміли ідею Конгресу і підтримують його. Я звертаюся до всіх, до тих, хто навіть проти Конгресу. Це не має значення. Але навчіться спочатку вивчити ретельно топік, тему своєї дискусії, а потім вже дискусуйте. Що за звичка у вас? Я в шоці. І прямо видно, ці потуги людини не вдарять в грязь лицом. І коли не вистачає інформації, навіть у розумної людини, у розумного блогера чи блогерши, да, чи когось там, якогось лідера суспільної думки, зверніть увагу, знаєте, що починається? Починається його фантазії. Бо ну, коли не вистачає знань, починаються його або її гіпотези. І починаються гіпотези. А от як державотворення, а от там Конгрес, а от що після Конгресу, а от він не так, а от він не сяк. Хтось починає мені приходити тут розказувати, та це все, це, цей Конгрес візьмуть під контроль Наливайченко і Путін, вони мені кажуть. Люди добрі, та Конгрес буде тривати всього 3 доби. Яким чином? З нашими всіми секюріті-заходами, хтось там візьме під нього контроль. Яким чином під нього можна взяти контроль, якщо люди розумні проміркували і нафарширували body of the representatives з незалежних людей, абсолютно, які не належать ніякої політичної сили, яка може продатися, да? Або домовитися, або ще якась маячня, яким запропоновано, навіть якщо вони від партії їхати на... Незалежно, вони мають право. Партія не має права їх зупинити. Це вже тоді порушення ідеї свободи і демократії. Тоді це не зрозуміло, що це за партія така. Зрозуміло, да? І все, все промірковано. Я розумію, що багато людей звикли, що що б ви не робили, все одно під кінець контроль над цим візьме Путін, там, або Наливайченко, або Грицак, або Порошенко. До кого ви там звикли? До цих персонажів, знаєте, зоопарці. Для мене це зоопарк. Ваш світ, який вам здається дуже великим, для мене це, ну, такий, ну, коробочка, пачка з-під цигарок. Ви розумієте? Я звик до інших масштабів, до іншого світогляду, да? До інших стандартів політики, до іншої методології, до іншої корпоративної етики та етики взаємних відносин. Повірте мені, нехай ця кабіна трак у вас не дуже не збиває з курсу. Я вже де завгодно побував, чому завгодно навчився за цей час, розумієте? У мене було достатньо, 22 роки в Сполучених Штатах і 3 роки в Німеччині, було достатньо, щоб дуже багато чого вивчити. І я вам повторю, не встрягайте в суперечку, аби посперечатися з кимось, аби показати, о, да, я розумний, я... Ну, там я мало знав про цей Конгрес, але в мене вже є своя думка. Не може у вас, якщо ви людина цивілізована, а не цей шахтар, чи там хто там, чи там цей, як, що вони там п'ють, як вона, боярошень, чи що, як, я не пам'ятаю, цю, алкоголіст цей зі Сходу. Якщо ви не з тих, бо ці все знають про всіх. Все про всіх вони знають. Вони мені розкажуть, яка Америка. Не разу в житті, там, не маючи закордонного паспорта і все таке інше. З цими все зрозуміло, з вами що не так? Чому ви йдете в якусь дискусію, щось обговорюєте, якщо ви не вивчили тему? Тоді ви починаєте вигадувати і включається маніпуляція. Бо коли ви вигадуєте, я ж можу підійти до будь-кого з вас і сказати, та ти гей, так що всі почули, і ти будеш змушений тоді доказувати, наприклад, що це не так. Ну, окрім людей, у кого це так, я не чіпаю це питання зараз. Розумієте? Або, ну, не гей, добре, можна підійти і сказати, ти злодій, або ти брехуха. І що, і тепер ти повинна мені доказувати, що це не так? Ви розумієте, про що я? Тому, будь ласка, не сперечайтеся, ті, хто прихильники Конгресу, не сперечайтеся сильно з людьми, які ви повинні одразу звернути увагу на ознаки, що людина не вивчила матеріал. Тоді запропонуйте, або просто самі розкажіть матеріал спочатку. Скажіть, ні-ні, я з тобою зараз не сперечаюсь.
Я не доказую, що правильно, що неправильно, тому що ти можеш зробити зараз помилку, бо ти придумуєш, ти гіпотези зараз розводиш. Ти ж дивись, ти навіть назви не знаєш цього конгресу. Бо вона, як це він, все українське, тільки 200 людей їде, розумієте? Вже в неї гіпотеза, вона не знає матеріалу, да? І вже в неї гіпотеза пішла, і пішла бурхлива фантазія, да? Наша. Звертаю вашу увагу на це. Самі цього позбавляйтесь та вчіть людей навколо вас. Дивіться, позитив – це як ці листи щастя. Він, от я вас когось навчив, 118 людей зараз це дивиться. Я впевнений, що 10 тисяч людей продивиться це відео. Ви, якщо зараз у результаті цього відео зрозумієте мою думку, що я намагаюся, ви її донесете до когось ще. Уявіть, з 10 тисяч половина полінується, а 5 тисяч приймуться до серця. І ці 5 тисяч поділяться хоча б з однією людиною. Скільки людей навчаться цьому? 10 тисяч. 10 тисяч людей – це серйозна кількість людей, ви розумієте? А ті далі розкажуть, а ті далі розкажуть. Ми не сперечаємося, бо це комплекс меншовартності, ну такий затихарений. Коли ми починаємо сперечатися по темі, яку ми не вивчили досконально, по-перше, це вказує на те, на нашу лінощі, на нашу неорганізованість. Чисто, ну, приватно, розумієте, да? І це дуже-дуже шкідливо. Це, ну, це уділо тих, ну, обмежених. Ви ж не хочете бути обмеженими, ви хочете бути сучасними людьми, побудувати сучасне суспільство, да, сучасними відносинами, сучасними стандартами. Давайте, тут саме той момент, саме той, якби, ну я не знаю, що треба починати з себе, хоч цю сентенцію вже замуляли, да, і затисали дуже сильно. Тут треба починати з себе. Ми не сперечаємося про те, аби доказати, що ми не гірше, да, або не менш розумніше за кого. Якщо ми не знаємо топіка, скільки з вас буде сперечатися там, я не знаю, там по ракетній якийсь там серйозним науковим питанням по там ракетному двигуну, наприклад. Ну, знайдуться, я знаю, такі грамотєї, які побіжуть в Вікіпедію, за 5 хвилин прочитають і біжуть назад суперечку, щоб ох, а в мене ж теж пісюни всього не є. Розумієте? Ну такі, ну є такі люди. Ну що поробиш? В них комплекс. Вони закомплексовані люди. В них комплекс меншовартності. Вони, не дай Боже, я буду продемонструю. Не просто буду там чи знаю. Це не погоня за знаннями. Це перед натовпом, бо Фейсбук це теж натовп. Багато людей читає, багато людей там лайкає, дізлайкає. Це перед натовпом треба продемонструвати, що я ж не гірше. Ні-ні, я не гірше. І побігли по Вікіпедії. Я таких ще з часів, коли я займався астрономією, коли ще не було війни, і ми спілкувалися з братами, так званими, зі Сходу. Там, ну, там розрив був мозку з цими людьми. Вони все знали. Вони одразу бігли на Вікіпедію, і через 5 хвилин вони вже професіоналами поверталися в розмову. І починали тебе садити, бо ти своїми словами і своїми знаннями оперуєш, а вони швиденько щось там вичитали і вже починають тебе садити. Це в них нормально вважається. Давайте, щоб це не було нормально у нас. Будь ласка, по конгресу. Готуємося, організовуємося, поки що розповсюджуємо інформацію. Зараз я вийду з бана, ми вийдемо на зовсім інший інформаційний рівень. Підуть організаційні вже питання, піде вже розділ обов'язків, конкретний розділ. Комусь провода якогось треба, може, мікрофона з собою привезти, да? Комусь треба ноутбуки з собою привезти, комусь, може, проєктор якийсь є, там є начебто проєктор, але не зрозуміло, хочеться, щоб все було перестраховано. Хтось ще, треба група, яка буде підраховувати голоси в своєму ряду, там будуть ряди сидіти делегатів, делегати будуть голосувати своїми українськими паспортами. Люди, які сидять з краю, повинні рахувати, писати це на шматочку паперу, спеціально все буде роздано, да, і відносити це в підрахункову, да, групу, яка буде це швидко рахувати, якщо коли нам треба приймати якісь рішення і все таке інше. Ну, я вже радий, що розмови про те, що це чийсь проєкт, да, що це хтось там, Юля Пінчук чи ще хтось, бо ну, це вже така нісенітниця, що навіть самі ці носії нісенітниці навіть вже не можуть нічого сказати. Бо все геніально, воно дуже просто насправді. Воно дуже просто. І розказувати про те, як хтось буде керувати
цим конгресом. Ну, це поплутали з черговою якоюсь громадською організацією, в якій закінчилися гроші, її треба під когось лягати. А в світі ще існують такі форми, да? Виявлення народної волі, які не під кого лягати не будуть і не можуть навіть. Це все продумано і прораховано. Добре, дякую за увагу. Такий коротенький етер. І подивимося, може сьогодні про що ще поспілкуємося. Ну, скажімо так, такі от у нас справи, да? І про Наливайченка. До кого не доходить участь Наливайченка в тому, щоб бути обраним кандидати, єдиний кандидат народного президента, це був тролінг, це був жарт. Бо я не знаю, як людина, яка, ну, є брехливою і взагалі, ну, була помічена в дуже брудних справах, де розмова йде про вбивство, про катування, да? Людина, яка все про це повинна знати, бо цей механізм, він дуже-дуже добре налаштований в МВС. Коли вони мною займалися, вони ще міліцейську форму носили. І якщо хтось забув, якщо хтось не знає, з цих людей, яких якби під час революційних процесів викрали, повезли вбивати, але не вбили або не добили, лише є двоє. Це Ігор, як його, Луценко і Рустам Ташбаєв. Лише двоє залишилися в живих з цього процесу. Якщо хтось забув, бо в багатьох пам'яті лише на 3 дні, і потім вони забувають. Бо потім, ну, якась там починається або Вірменія, або цей Немокачево, як його там, ну, де там ці діти загинули, і все таке інше. Розумієте? І Ігор Луценко, його було викрадено з лікарні вже невідомими в масках. А Рустам Ташбаєв – це єдина зараз людина, єдина, яка була викрана офіцерами так званого law enforcement, тобто поліцейськими силами України, прямо з Майдану і пройшла через весь цей ланцюжок. Хто кого коли викрадає, хто кого де тримає, хто де мішок на голову вдягає, да? І хто кому передає, і хто займається далі, і все таке інше. І хто кому бігає і дзвонить. Що з ним робити? Він з'ясувалося, що він громадянин Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло? Я є єдиним, хто пройшов цю карусель і залишився в живих. Тому на це я прошу звернути увагу. І про те, що така людина, яка цю карусель, ну, керувала, курувала, чи що він там робив, може бути президентом, то це ви до часів Віті, ну, в своїй ментальності не нікуди не пішли з часів Віті Шапкокрада. Ну, той хоч шапки крав, а це, я вибачаюсь, ну, людей в лісі вбивати, да, бо вони заважають адміністрації президента. Ну, ви вибачте, якщо ви за таких людей навіть розглядаєте, що можна за таких людей там щось. Там в нього там є такі особистості характеру. Да, він там якесь добро зробив. Ви не розумієте, да? У вас от цього якось не те, що не навчили, навіть не включається. Да? Що один раз, якщо обісрався, то це все в цивілізованому суспільстві. В цьому пострадянському, номенклатурному суспільстві, да, тут у вас всі тефлонові. Да? Скільки б не обсирався, обмився, зачіску поміняла, туди-сюди, тудемо-сюдемо, да, і все нормально. Ну, цим відрізняється цивілізоване суспільство від дикунів, так званих тумба-юмба. То, ну, вам вирішувати, я ж не буду нав'язувати свою волю, да, або свою думку. Я вам просто розказую, як воно, а вибір, він за вами. Дякую за увагу.